І Ормоц дуже послідовно використовує цю можливість. І перейдемо до розгляду основних функцій. Тут у мене є пустий, ну не пустий, а файл приклад. І ось у мене три заголовки. І якщо ми натиснемо клавішу «Tab» будь-якого заголовку, то заголовок розкривається. Ще раз «Tab» і розкриваються всі дочірні заголовки. Ще раз «Tab» закриваємо. Тиснемо «Alt» донизу і перестаємо заголовки місцями. Скажімо, ось тут у нас є дочірній заголовок, ми хочемо зробити на перший рівень «Alt» вліво, «Alt» право, так, рівень заголовок. Ось. Крім того, якщо ми працюємо над тим, скажімо, тільки над цим фрагментом документу, ми можемо «Ctrl-X» і «NF», і ми бачимо тільки його, працюємо тільки на «Ctrl-X» і «W», бачимо все. Тобто дуже розбудована система клавіатурних команд, яка, власне, зроблена для того, щоб можна було швидко щось занотувати, і, власне, я тепер сиджу просто на лекціях з цим нетбуком, і мені це значно легше і зручніше просто занотовувати те, що хтось говорить, ніж робити хвильку покажу ще списки. Списки – це подібна ієрархічна структура до заголовків, але з ними то вони просто є візуально приємніші, коли треба занотувати швидко щось. Ось так само їх можна згортати, розкривати результати. Так само тими самими клавішами переносити, міняти порядок. Ось і так далі. Крім того, є команда, якою ми можемо змінити формат списку. Ось, ви маєте. Список з такими ось позначками. Коли я ставлю позначку Ctrl-C, Ctrl-C на якомусь пункті, ставлю ще на пункті якомусь, то автоматично ставиться позначка на батьківському пункті. Таким чином я відслідковую, як я рухаюся з опрацюванням, скажімо, якогось матеріалу в підготовці, скажімо, якоїсь статті. Ось, тепер я, скажімо, маю тут ці позначки, я все опрацював, і ця інформація може так само використовуватися для визначення статусу завдання, чи завдання пройдене, чи ні. Власне, зараз я цей документ переведу в PDF, щоб побачити, як це все виглядає. Так, і щось не вийшло. Десь, як я його вимкну. Ну добре, тоді буду без ефу. Грубий шрифт робимо ось таким способом. Нахилений ось таким, дві всі лінії. Так само ми можемо поставити примітку в документ. І це є значно зручніше, ніж вводити лаву в шумфуді. Це все спосується в лаву. Повертаємося до презентації. Списки і заголовки ми вже бачили, форматування. Дуже важливою функцією OrgMod є гіперлінки. Гіперлінки можуть посилатися в інтернет. Ctrl-C, Ctrl-O, і я відкриваю цей браузер, де мені нема доступу зараз до інтернету, тому можуть так само мати опис, так само лінк з описом, подібно до Wiki, розумієте. Лінк може так само посилатись в інший файл, де є якась інформація в конкретне місце іншого файлу. Так само лінком може бути команда shell. Ну і багато чого іншого, наприклад, команда через secure shell колись. Графічні файли вставляються в документ просто вставлянням лінка. Якби в нас була там ілюстрація якась. No. JPG. Отак ми створюємо лінк, і він автоматично значить графічний файл, що він має бути включений як графічний файл. Так само ми можемо вставляти код. Є таке пришвидшення ось. Наприклад, це є код C, і потім в експорті він можна налаштувати, що він буде
кольорувати цей код відповідно до синтаксису в форматах HTML і в LaTeX. Тепер функції органайзера. Все дуже просто. Ми маємо якийсь заголовок, і ми ставимо тут ключ to do. І він вже автоматично знає, що цей заголовок це є якась щось до роботи. Тепер Ctrl-C-A-T і маємо список всіх завдань до роботи і бачимо наш заголовок. Тепер ми можемо додати Ctrl-C-Ctrl-S дату на коли, скажімо на сьогодні. І тепер інший варіант звіту, звіт на тиждень, і бачимо, що на сьогодні в нас таке от завдання. Ось так само існують пріоритети завдань, існують дедлайни, тобто воно може нам нагадувати за тиждень, за два тижні, що в нас якесь завдання є. Ось. Так само існують позначки, наприклад. Наприклад, edu. Дуже великий шрифт, просто не поміщається нормально. Добре. Звідти облік часу. Наприклад, коли ми працюємо над таблицями, ось зараз я засічу час на таблицях, то він буде нам потім, ось рахує внизу час. Зараз 0 хвилин ми працюємо над таблицями. І поки він там рахує час, я покажу з таблицями, яка є функціональність. Отож, з таблицями ми створюємо таблицю в такий спосіб. Вертикальна лінія, там заголовок якийсь. Ще раз вертикальна лінія, заголовок. Ще раз вертикальна лінія, і все, і так. І він знає, що це таблиця. Тут ми щось вписуємо там. Ще щось вписуємо. Ось. А на прикладі цієї першої таблиці я покажу формули в таблицях. Ось тут ми можемо дізнатися суму всіх. І спосіб. Все, що йде між першим і другим поділкою. 12. А графіки тут можна малювати в ASCII кодах? Я не знаю про що ви, але графіки можна малювати. Ну графіки точками там такими от. Ну очевидно, в кожен з тих файлів ви можете вставляти код LaTeX. Будь-який. Але відповідно експорт тоді йде тільки LaTeX. Але графіки можна створювати з таблиць через одну клос. Якимось чином. Я не знаю, яким, тому що я ніколи не користувався. Ну і останній спайс це адреса orgmod.org. Ми пам'ятаємо, що це є, в принципі, ще доволі молода програма, хоч вже в 2003 році була перша версія. А ще раз, якщо можна, продемонструйте, як ви шукаєте там в тих усіх файлах якусь інформацію. От щось знайдіть мені. Там було у вас про композиторів. От як ви... Ну я краще відкрию свій файл. Мій конспект, бо я вчуся в музичній академії. Добре, так. Все, що до комп'ютерів, це таке хобі. Ось, і тут я маю, скажімо, Бетховена, так? Розгортаю все і... Коли мені потрібно перескочити до когось, до якоїсь інформації, я просто здійснюю пошук. От пошук, власне, продемонструйте, будь ласка. Тобто є звичайна команда пошуку по файлу. Така шума. І шукаю, поки не натрапив на те, що мені потрібно. Тобто такий вчинок, ясно. Не існували хату Макс, на Тепсі ГТК переводити не збираються? На ГТК? На Тепсі. А, не знаю, не знаю. А, можна питання з приводу того? А, виконали, що ви казали, що ви навчаєтесь в музичній академії, чи є у вас медіа, на які потрібно застосовувати багато формул, там, матеналів. В музичній академії матеналів. Але, ну, в мене такий актуальний вопрос. А я намагаюся зараз вести лекції за допомогою комп'ютера. І, ну, на предмети, яких багато формул, доволі складно встигати на правду. Ну, я тільки можу сказати те, що ви можете
файли org.mod включати код LAT, формули. Я розумію, я зараз питаюсь LATEX нотації писати, але... LATEX. Тобто у вас фактично всі конспекти, вам не потрібно тепер записників таких паперових. А ви робите резервні копії? Роблю. О, то добре. Для мене це основна функція цього, це те, що я не мушу використовувати ні OpenOffice, ні Word, які я не переношу. Але я можу дати моєму керівнику файл DOM, що я не міг зробити з вами. Ось це є основне, що, чому я взагалі сюди прийшов. Юра, ви вже скінчили? Так. Ще питання є? Мабуть, для пояснення ситуації, зараз пийте. Михайло задасть вам своє питання. Юра, ви проінформуєте про сьогодні, де ви вчитесь? Я б сказав. В музичній академії. Так, тепер Михайло вчитесь. Власне, дякую. Вона вогнула давно я хотів подивитися, але щось роки не зробив. А ваша презентація десь буде потім? Ну, як? Презентація, вона не така як корисна, як, скажімо, сайт org.mod, там, підручник org.mod. Ми пишемо відео, так що щось там можна буде побачити. Тобто я там можу викласти, я просто не думав, що вона взагалі комусь буде корисна сама по собі. Ні, ну цікаво. Але відео, боже, я забув, я ж записав таке от відео на YouTube. Відео є, просто вводити org.mod, там, презентація чи org.mod, урок чи якось, я думаю, ви знаєте. Ні, посилання я маю, я його також викладу. Ще питання? Маю, дякую. Дуже дякую. Вільна програма. Я вже маю. Я вже використовуюся. Наступного Вольчмекало. Вільна програма і каркас блок-діаграми. Саша є? Він, напевно, там. Ага, ну тоді треба його вистати. Я втратив час. Так, ще є те, що... Чувак, виконання завдань розподілене кроп чи зображення під управлінням системи Windows.